Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні у нас неділя, 2026 рік. Число не пам'ятаю, здається 8. І знов у нас випав сніг. Це ж просто краса. Колишній резиновий завод, а зараз там роблять пельмені, склади всякі. А я йду в сторону вокзалу. Ого, як засипало. І далі падає, то капець. Уже по кісточці снігу. Чую, вже хтось шашличок жарить. Це у нас кнайпа. А це дорога до центру. Це вулиця Вокзальна. Туди дорога на вокзал. Але я не піду, бо в мене вже мокрі ноги. Коротше, хромаю я до маршрутки і там буду їхати. Це щось новеньке. Тут був такий паркан. Такий як там. Цегли, а тепер отакий. Ну і щось файненьке відкрили. Якийсь готель там. Там, до речі, справа садок, куди мої діти ходять. Славнозвісний воєнкомат. І там така дуже класна нова будівля. Ось парк. Тут колись був єврейський цвинтар. Ми коли в школі гуляли, і один мій однокласник прям провалився в могилу. Дуже класний будинок. Голуби. Класне собі місце знайшли. Але там ніхто не живе, бо повиганяли би. Ось парк. Взагалі класно тут жити. Зразу вийшов собі, по парку погуляв. Бомба. До речі, хто пам'ятає, що тут був за завод? Бо я щось, якщо чесно, навіть не знаю. А в мене так нога болить, що це просто капець, я ледве йду. Оце, до речі, попереду ще й друга школа. Ото масштаби церкви. Хто ж бабло дає на то все? Капець. Цікаво, чи працюють ті ще меблі. Ось ще раз покажу другу школу. Тут було кафе. Там, де взуття, здається, чи там, де то леді. Було кафе Доміно, хто пам'ятає, на другому поверсі. Ні, здається, там 2 поверхи було. Там прямо базар стрийський. Тут у нас АТБ. До речі, зараз підрахую, скажу, скільки в Стрию вже є АТБ. Ось кран стоїть, ну поки там Ахіндра будується, то священик, чую, щось там співає в тій дерев'яній колибі. Це центральна дорога, і тут бачите, яка новобудова гарна. Але тут все були двохповерхові, здається, будинки. Блін, там музей тут був ще. Точно, тут був музей, здається. Така одна будівля і велика територія була. 100%. Знову нема світла, все гудить, генератори працюють, капець. Знову десь щось влупили. Після вчора на Дулібах, на об'їзній, там двохповерхова будівля зірвалася. Я ще йшов по алейці і чув, як воно бабахнуло. До речі, у нас є навіть секс-шоп в Стрию. О! А ні, я помилився, ось музей. І той фрі-хаус працює ще, йо-моє, опера працює. А що казав? Казав, що там секс-шоп є, може мене не було чути, так що можна купити якийсь там патик. І не тільки. Хтось на ровері приїхав. Ось опера. Рахується, здається, самий престижний ресторан в Стрию і самий дорогий, походу. Фрі-хаус відкритий. Клас, стільки років вже працює і не закривається. Надо же, хтось такий малюнок намалював. Яка доміна класна. Тут, до речі, в тому будинку в мене однокласник жив. Але зараз він в Англії. У нас центральний ЦУМ і там піцерія справа була. Там у нас самий центр, міська рада, там ми ще погуляємо. А зараз ми підемо, о, поліцаї їдуть, а ми йдемо на площу, ще подивимося. Золото продають. Дуже цікаво, оце тиха вулиця. Тут у нас почта головна. Вулиця Незалежності. В цьому будинку моя хресна жила.
А це у нас гімназія. Дивіться, який цікавий ровер. І оце дуже класна вулиця. Тут такий був бар «Холодні ноги», але він зараз не працює. Ось і площа, там газети продавали, тут дівчинка щось прибирає. Ось тут ті будки на фестиваль завжди розставляються, там чебуречна. Тут був пам'ятник, його знесли, пам'ятник перемоги Другої світової війни. Як давить на мозги ті генератори. О, там у нас базар. Здається, тут була варенична. А ну, хто знає, точно тут, біля Золотого віку. Блін, кіоск Музобос досі стоїть. А от і ринок зблизька. Тут валютчики стоять. Ох, клас. Взагалі. Бо там, де Арсен, там колись була макаронка. Ось це дуже стара будівля, ще з якоїсь австрійської цегли. І тут АТБ, до речі, в Стрию 6 АТБ. Як все міняється. Тут якась шаурма якась була, тепер пам'ятники. Це у нас друга сторона базара, а та червона будівля це є пожежна. О, ще один ЦУМ. І здається, там були дируни. Ох, ми туди завжди ходили. Аж запахло мені. На Богданові, Хмельницького ми закінчимо це відео. Тут, до речі, колись був вічний вогонь, а зараз Богдан Хмельницький. Так що, ну, такий якийсь відосик вийшов, так що хто десь далеко, за кордоном, не вдома, подивіться, пройдіться по рідним вуличкам. Оце, до речі, у нас спортзал, здається, від 8-го училища, а я йду на маршрутку. Доброго дня. У вас є хобі? Так. Але мене хочуть закодувати.